У 70-річної Катерини Дмитрівни, як і у решти мешканців селища Губиниха, близько 4 місяців немає води. Жінка розповідає, кожного дня вимушена займати чергу до пожежної машини, що на ній привозять технічну воду, а потім тягнути баклажки на 5-й поверх. У мене інвалід 1-ї групи, я ні скупати його не можу, нічого. Тому що я нанести скільки води не можу. Ну, буває так, що я його дотягну до ванни, посадю на стула і теплою водою обливаю. Стільки води на Україні, а роблять Африку з України. Ну, такий позор, Боже мой. Щоб оце напитися і зварить їсти, напитися чаю. Ну, це я просюся до людей у селі, у двори, щоб до колодязя мені дали води. Другий раз і дають люди, на другий раз і не дають, бо нас, ви представляєте, скільки нас, який поселок, і всі йдуть. Пані Катерині страшно уявити початок морозів. Каналізація не працює, каже, у підвалі вже й щури завелися. Що буде з опаленням, невідомо, адже системі також необхідна вода. Сусід Катерини Дмитрівни Роман розповідає, не було водопостачання і в інших селищах Новомосковського району, що їх обслуговує одна труба. Наразі там вода з'явилася, проте не зрозуміло, чому вона йде в обхід Губинихи. Був у нас насос на наші підйомні, який качав нам воду, його зняли, відвезли туди, перекривали трасу. Мы объездную эту. Приехали власти, сказали, что привезут генератор и будут типа пока качать воду по 2 часа хотя бы в день, ну, будет вода. Сгорели катушки, сняли эти катушки, сами им помогали снимать. Говорят, что сделают на этой неделе. Договорились, що привезуть новий генератор. Нема нічого до сих пор. 10 жовтня люди знову вийшли вимагати від влади рішення проблеми. Зібрали мітинг під будівлею Новомосковської районної державної адміністрації. Владу до народу! Владу до народу! Владу до народу! Владу до народу! В адміністрації пояснюють, води немає через борг у 14 мільйонів гривень. Їх райводоканал повинен компенсувати обленерго. Така сума з'явилася внаслідок великих втрат води, що тече по старій металевій трубі із дуже високим тиском і утворює пориви. Обленерго відключило насоси від електропостачання, доки водоканал не погасить борг. Чиновники кажуть, на це бюджету району не вистачає. Вже витратили багато коштів на проєкт по заміні труби на пластикову. Проте з енергопостачальником є певна домовленість. Якщо Губинська селищна рада відмовиться від послуг райводоканала і зробить своє комунальне підприємство, то район зможе погасити борг за принципом реструктуризації. Новостворене підприємство візьме водопровід на свій баланс. Уже у нас 4 сільські ради відмовилися, і 4 сільські ради, і міська рада Перещепинська відмовилися від райводоканала. І зараз люди з водою. Районна адміністрація не може повлияти на обленерго, вони самі дивляться і самі відключають населені пункти від електропостачання. Голова Губинецької селищної ради Любов Єсін телефоном розповідає, комунальне підприємство рішенням сесії уже створили, проте не зареєстрували. Каже, цей процес не займе багато часу, але самі ж мешканці не хочуть його реалізації. Треба посчитати розтемки, сказати, скільки буде стояти та вода. Вони переживають, що воно сильно дорого буде стояти. Поки у селищної ради ми п'ємо скважину, хоче попробувати, яка там вода, щоб взяти віддільну точку світа. Вона то весь поселок, я думаю, не забезпечить. Тут треба декілька скважин. Ну, раніше були скважини. Вихід би саме і був лучше, якби проплатили долги і щоб включили нам Перещепинську воду. Ну, воно ж, бачите, воно не йде діло щось. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9-го каналу.